Телеканал КРТ представляє. А зараз, будь ласка, ще одну медійну особу. У них все прекрасно. У них йде своє колорадське, сєпарське життя. І тепер виникає питання: так ось ви цього хочете в Україні? Хочуть, напевно, повернення в лоно України у всього того мільйона півтора людей, які дуже радо себе почувають абсолютно в. В російському шаблоні життя я за повернення територій, я за повернення нашої землі, тому що це українська земля. Але я проти повернення того мільйона і півтора, яким ви хочете завтра дати український паспорт і урівняти їх з такими самими правами, з матерями отих 13 тисяч убитих українців. Почули, теж знаємо, що ніхто не карає. Ваша думка? Ну, дуже просто. За кожною війною стоїть економічне основання. є таке вираження – війна кормить війну. оскільки На даний момент Донбас став таким своєобразним індустріальним офшором, де олігархат може розмістити производство, потім не платя налоги. В казно України, вивозити оттуда оборудовання, метал, уголь продавати його в Україні по ціні голландського, там, роттердамського. Тому ясне діло, що в стране дуже много інтересантів этой війни. Война должна держаться на идеологической поддержке, поэтому создан пул таких себе говорящих болванов, которые вдалбливают в головы граждан необходимость вот этой кровавой бойни, а всякий, кто попробует с ними спорить, он сразу же попадает в категорию сепаратистов, предателей. И не только информационно, а у нас есть служба безопасности Украины, которая является просто раковой опухолью на теле правоохранительной системы, ибо не... Справляється со своєю роботою, як действительно правоохоронним органом. у нас ліс розворований, земля розворована, все вони фейсбучники та блогерами ловлять. За такими подібними товаришами стоять інтересанти війни і проплачують це все деньгами. Дякую. Ну, власне тим, що я особисто знаю Остапа Дроздова вже багато років, і я знаю, що він колись у э, львівському політику був чи не найбільший ліберал. І на якого навіть місцеві націоналісти казали, що от він йому називали ліберастом. Лібераст, друздо. На вашу думку, чому зараз, скажімо, знову в попиті, отакий край радикальний погляд? Ну, оце дійсно класичне розпалювання. Ну, це ж римляни ще придумали, що розподіляє і володарю, Так? Тобто, ви що думаєте, Порошенко все життя був таким націоналістом? <гум> Ні, в нього такий політичний образ останніх років став, тому що йому це вигідно електорально. Я, власне, до вас хочу, як до юриста, до адвоката. Прозвучало, власне, про зовнішню агресію і внутрішню агресію. Ми знаємо, що на рівні юридичному є дійсно постанова Верховної Ради, яка бутім то говорить про, про війну. Але військовий стан неоголошний, дипломатичні стосунки на рівні консулятів і, і посольства є. Транспортне сполучення є. На вашу думку, яким чином дати людям зрозуміти економічну природу цієї війни? Так как понять, а что люди этого не понимают? Кто самый крупный инвестор в экономику Украины? С кем с каждым годом растет торговый оборот и баланс? Да, я не экономист, но любой, кто заглянет в статистику, увидит, что это Российская Федерация. Не говоря уже о совместных бизнесах, наших бизнесменах, так и многие облэнерго принадлежат бизнесменам из Российской Федерации. Однако я не видел этих борзых националистов, которые облэнерго Штурмуют и пытаются захватить. Потому что они знают, что если они полезут в энергетику, там им быстро болт вкрутят. Вот. Касательно, я хотел бы все-таки вот медицинской реформы, потому что женщина звонила, я хотел бы сказать так: что Прекратите э, пользоваться навязанными пропагандой штампами. Нет никакой реформы, нету ее. Не надо использовать это хорошее слово к тому, что происходит. На Украине происходит ликвидация бесплатной медицины и превращение медицины в бизнес. Вот этим надо и пользоваться термином. Что делать, Супрун? Конституції України запрещено сокращення медицинських учреждений і э, медицинська помощь предоставляється безплатно. Всех причасних к этой реформі надо привлечь уголовної ответственности. Вот і все, що треба делать. И ні в какие их диспансери не нужно відправляти. А по ним тюрьма плачуть. Дякую. от пане Крило. Ми пам'ятаємо рік тому армія, мова віра. Що зараз помінялося? добре питання. <реш> Напевно, як мінімум, віра вона відійшла в плані політизації на другий план. Так? Тобто ми бачимо, що президент Зеленський в цьому плані такий арелігійна людина, і він ну, не проявляє якоїсь позиції, і він не ставить себе за задачу, як Петро Олексійович, поставити церкву на службу держави.